Словаччина робить крок, щоб стати країною такою, як зараз є Угорщина, авторитарною, яка конфліктує із Заходом, із сусідами, включаючи Україну. Справа в тому, що в Словаччині пройшли президентські вибори, і їх виграв кандидат від влади Петер Пелегріні, до речі, за допомогою того ж Віктора Орбана. І це досить важливо для нас, тому що ці вибори не випадково називали референдумом про довіру уряду Роберта Фіцо. І тепер, після цього референдуму, очевидно, що можна очікувати, що Словаччина буде змінюватися з новою силою, будуть закручуватися гайки, буде боротися з громадським суспільством, і країна піде на конфлікт із Заходом, і цілком можливо з Україною. Про це все ми зараз поговоримо. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Перш за все, кілька слів про Петра Пелегріні, людину, яка вже незабаром стане президентом Словаччини. Я спілкувався з багатьма словацькими політиками, багато з них добре знають Пелегріні, спілкуються з ними. Вони запевняють, що в особистих розмовах Петр Пелегріні є цілком прозахідним. Він чудово розуміє, що відбувається в Україні і хто є агресором, але це не має жодного відношення, тому що у Петра Пелегріні є репутація людини повністю залежними від Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, людини антизахідної і проросійської людини, яка зробила купу антиукраїнських заяв, зокрема заявляючи про те, що в Україні нацисти, про те, що Україна винна в російській агресії і так далі. І те, що людина залежна від нього стає президентом, звичайно, посилює владу Роберта Фіцо. Чи була у Словаччині можливість якось повернутися інакше? Цілком можливо, тому що в першому турі виграв цілком прозахідний і дружній до України кандидат Іван Корчик. Це міністр закордонних справ, який багато в чому допомагав Україні на посаді міністра, який просував цілком нормальні тези про те, що єдина можлива допомога Україні – допомога зброєю, а ніякі переговори Україні допомогти не можуть, що повністю констатувала це позицією Фіцо. І за ним стояла чимала частина словацького суспільства, яка є прозахідною. Тому Корчик виграв перший тур, але от між першим і другим туром проти нього використали стратегію Земана. Це така стратегія, яку, мабуть, давав успіх колишньому президенту Чехії Мілошу Земану, обережно пройти перший тур без всяких особливих рухів, а в проміжку між першим і другим туром вилити на опонента купу чорного піару. І той піар, який вилили проти Корчика, в основному був пов'язаний із Україною. Корчика намагалися показати як президента війни, президента, який пошле війська в Україну. Тут маю сказати, що за словацькою конституцією президент не має таких повноважень. Да і Корчик казав, що він підтримує надання зброї, але не відправку військ. Але яка це має різниця? Тобто оцей чорний піар про те, що він буде торпедувати коаліцію і буде вимагати дострокових виборів, це все зіграло проти нього. І за два тижні між першим і другим туром в нього просто не було шансів, щоб якось виправдатися від цих звинувачень. На додачу втрутився і Віктор Орбан, який, по суті, прийняв у себе Пелегріні, по суті, послав сигнал словацьким угорцям, а їх етнічних угорців – це 9% населення Словаччини, що те треба підтримати саме Пелегріні. І цей факт теж мав своє місце у перемозі провладного кандидата. Як наслідок, другий тур показав ще більшу явку, але ця явка зіграла більше на користь Пелегріні, який виграв в більшості регіонів країни, ну, окрім там столиці і найбільших міст. І таким чином, завдяки цій брехні, але стає новим президентом. Які наслідки це матиме для Словаччини та для України? Для Словаччини дуже потужні і не дуже приємні. Справа в тому, що традиційно в Словаччині президент був опонентом уряду і критикував його. І це давало можливість якось диверсифікувати політику, принаймні якось її збалансувати. Фіцо критикувала і Зана Чепутова, і попередній президент Андрій Кіска, і так далі. Роберт Фіцо отримав, по суті, ручного президента, а на додачу він отримав можливість консолідувати владу в коаліції. Адже тепер Пелегріні буде вимушений піти з посади лідера партії «Голос», і без лідера з новим, менш харизматичним лідером, з великою вірогідністю ця партія підпаде під вплив прямий Фіцо, можливо, навіть буде поглинута його партією СМЕР-СД. І тим самим Фіцо робить кілька кроків для того, щоб наблизитися до тої влади, яку мають в Угорщині Віктор Орбан.
Але навіщо йому ця влада? В першу чергу для того, щоб боротися з громадським сектором, незалежними медіа. Ця боротьба вже почалася, вона вже призвела до масштабних протестів всередині Словаччини, перш за все в Братиславі. І Фіцо, більш того, не приховує, казав, що після президентських виборів коаліція з новими силами підійде до внесення змін законодавства. І ми знаємо, які це будуть зміни. Звичайно, що це призведе до конфлікту із Єврокомісією. І Фіцо теж не приховує це. Він каже, що очевидно, що Брюссель буде мститися нам, мститися словакам за поразку Корчика. Але ми чудово розуміємо, що Єврокомісія готова працювати з будь-яким переможцем виборів, ну, чесним переможцем. Але очевидно, що Фіцо очікує, що Єврокомісія не зможе не зреагувати на нові кроки коаліції по звертанню демократії у Словаччині. І тут це важливо для України. Я нагадаю, що Фіцо зробив купу антиукраїнських заяв. Він заблокував надання Україні зброї, однак продовжує продаж зброї. І, на щастя, він досі не ветував важливі для України ініціативи в ЄС, на відміну від Орбана. І через це в українському уряді кажуть, що да, є проблема, є неприємні заяви, але поки Фіцо не буде блокувати важливі ініціативи, нам доведеться якось заплющувати очі і пропускати ці антиукраїнські тези поза свідомості. Проте питання, чи довго Фіцо буде утримуватися від того, щоб не ветувати українські ініціативи. Адже навіть Орбан не є суто про антиукраїнським політикам. Ці ветування йому потрібні, щоб шантажувати Єврокомісію. Тобто він знає, що голосування там за українські ініціативи важливе для Єврокомісії, він ветує їх і вимагає у відповідь розблокувати певні кошти. Якщо Словаччина піде на такий самий конфлікт, очевидно, Словаччині будуть заморожені певні кошти, спочатку частина, потім ще більше і більше. І це випадково показує Фіцо інструмент, як діяти. Треба воювати з Україною, тим більше, що це підтримує значна частина виборців Фіцо. Треба ветувати якісь рішення і вимагати від Єврокомісії за це гроші за розблокування. Це те ж саме, що робить Орбан. І очевидно, що Фіцо зараз йде оцим шляхом Орбана. І складно було б так вважати, що таке копіювання обійдеться без конфлікту з Україною. Очевидно, що Україну чекають досить непрості часи у відносинах із Словаччиною. Треба бути до цього готові. Ну і наостанок трошечки позитиву. Все ж таки перемога Корчика показала, що прозахідна частина словацького суспільства здатна гуртуватися. Донедавна вона була повністю посварена, от між партіями опозиційними був такий постійний конфлікт. Корчик зумів їх об'єднати. Через це частково, що, можливо, він ще не сказав свого слова у політиці, можливо, він стане лідером об'єднаної опозиції. Він отримав десь 47%, це дуже багато. І значна частина людей, які голосували за Пелегріні, голосували за те, щоб просто не міняти владу, не створювати нову політичну кризу. Якщо вони побачать, що збереження влади Фіцо несе ще більше ризики, очевидно, що тоді у прозахідної опозиції друзів України з'явиться шанс, яким вони обов'язково скористаються. Тож, не варто ставити хрест на Словаччині. Там живе багато щирих друзів України. Я сподіваюся, що вони ще скажуть своє слово. А ми будемо слідкувати за цим. Ми будемо слідкувати за проблемами та досягненнями відносинах цієї країни. І не тільки Словаччиною. Тож, будьте з нами. Буде ще багато цікавого.